Засуджений Сергій Коваленко перебуває в СІЗО за крадіжку. Хлопець каже, визначився, за кого голосувати на виборах, вивчаючи програми партій та кандидатів в народні депутати. Розповідає, що очікує від партії, яку обрав. Ну, думаю, що зробив трошки лад в Україні, поробив дороги кругом і, наконець-то, війну якби прекратив. Щоб люди не воювали, не потерпали, щоб матері не переживали за своїх синів. За грабіж у СІЗО перебуває Тимофій Маріков. Каже, із кандидатом, за якого проголосує, визначився давно. Щоб нормальні зарплати були. Ну, взагалі, щоб життя наладилося. Війни не було. Зі слів начальника Черкаського слідчого ізолятора Романа Дяченка, установа поділена на 5 виборчих пунктів. Підслідні та засуджені голосували протягом 2 годин – з 8 до 10. Це зроблено для того, щоб забезпечити порядок на цій спеціальній дільниці. Окружна виборча комісія надала нам матеріали. Ми ці матеріали розвішували, ви бачили, по території слідчого ізолятора, в коридорах, на прогулянкових дворах, і особи мали можливість вивчати. Ну, і, звісно, що телебачення майже в всіх камерах, і телевізори, і засуджені, і підслідні мають доступ до каналів, які транслюють. Майже всі ж останнім часом транслювали виборчі різноманітні агітаційні матеріали. Голова цієї виборчої дільниці Олександр Прилуцький розповідає, що виборців звіряють із камерною карткою та видають бюлетені. Сьогодні після 8-ї години відкриються урни, підрахуються голоси. Після підрахунку, вже як буде заповнена вся документація, все це відвозиться на ОВК і здається. Згідно із законодавством, на цих виборах підслідні та засуджені мають право голосувати за партію та за депутата-мажоритарника, розповідає регіональний представник Уповноваженого Верховній Раді із прав людини Валерій Єфіменко. Проте особам в СІЗО надали тільки один бюлетень – загальнодержавний. Начальник СІЗО Роман Дяченко пояснює ситуацію. Спочатку нам надали 2 бюлетені, але потім рішенням ОВК одні бюлетені були забрані і голосували за одним. Голова 194 ОВК дав вказівку на спецдільницю 501, щоб вони перевірили, в кого є паспорт із 11 засуджених, які, і хто з них проживає по округу. Якщо за наявності паспорта, зараз їм забезпечать реалізацію їхнього виборчого права. Голова 194-ї окружної виборчої комісії Петро Сивун каже, що усі бюлетені знаходяться у СІЗО. Вони зможуть голосувати, там бюлетені знаходяться, все, там голова комісії є, все знають, все, як поступати в цих випадках. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, новини.